У третій школі Івано-Франківська батареї станом на 15-ту годину холодні. Там пояснюють, усі системи уже готові до початку опалювального сезону. Лише чекають, коли запустять теплопостачання. Школа номер 3 готова прийняти теплоносій, який подає нам Станіславська теплоенергетична компанія. Однак станом на сьогоднішній день ми чекаємо подачі гарячого водопостачання в навчальний заклад. Аналогічна ситуація склалася і в багатьох інших школах міста. Хоча температура повітря ще не настільки низька, щоб це створювало некомфортні умови навчання, деякі школярі сиділи на уроках у верхньому одязі. Директор департаменту освіти та науки Івано-Франківська пояснює, те, що ще не усі школи опалюються, цілком нормально. Таке стається щороку, адже неможливо пустити опалення одразу у всі школи міста. Це відбувається поступово, але тепло буде у кожній школі. Дня він буде запускатися, це залежить від багатьох факторів, це не тільки там від повітря. Колишній директор школи я вам казав, що це справа не одної години, тому що освітні заклади великі, щоб їх обігріти, запустити, перевірити, розвоздушити і все решта, це треба часу. Але я думаю, що переважна більшість закладів впродовж сьогоднішнього дня вже буде запущено, багато вже запущено. А є й альтернативні варіанти, які впроваджені у кількох школах міста. Наприклад, у 7-й. Там ще близько 10 років тому встановили автономне опалення. Тож тепер можуть не лише будь-коли розпочинати подачу тепла у навчальний заклад, але й регулювати систему опалення. У нас є своя індивідуальна котельня, яка знаходиться на подвір'ї школи. І ми опалюємо, ну так як якщо у нас холодніше, ми палимо більше. Коли тепліше, ми опалюємо менше. Це дуже вигідно тим, що ми можемо регулювати. В нас є класи, де є більші і є холодніше, і класи, де є менші і де є тепліше. У 7-й школі опалення увімкнули ще у понеділок. Коли температура на вулиці підвищується, котельню вимикають. Але більшість шкіл міста все ж не мають автономної системи опалення. Частина з них досі чекає на подачу тепла. Андрій Соломка, Андрій Левків, телерадіокомпанія «Раї».